Вітаю вас. Це інформаційно-аналітичний щотижневик «Крапки над і». Я Тетяна Мілякіна і мої колеги підіб'ємо підсумок подій тижня, що минає. І, зокрема, зупинимося на таких темах. Вперше на Миколаївщині відбувся масштабний інвестфорум. Місцеві вибори за новою системою, але зі старими технологіями. Книга «Аеропорт» і її автор у Миколаєві. Зупинимося і на інших темах. Очікуємо в студії гостей. Ну а зараз інформаційний калейдоскоп. Понеділок, 5 жовтня. Подарунок для Миколаївського обласного госпіталю для інвалідів війни. До Міжнародного дня лікарів влада та бізнесмени презентували медичному закладу сертифікат на придбання сантехніки для прийомного відділення. Ввечері поблизу мікрорайону Широка Балка у Миколаєві вантажний автомобіль зіткнувся з пасажирською маршруткою. Дві жінки загинули на місці. Кількість постраждалих – 21 людина. Винуватець аварії – водій з вантажівки. З місця ДТП втік, за декілька годин його розшукали правоохоронці. Чоловік перебував в стані алкогольного сп'яніння, це і стало причиною трагедії. Вівторок, 6 жовтня, зранку на обласній станції переливання крові було чимало миколаївців, які здавали кров для постраждалих в дорожньо-транспортній пригоді. Місто Первомайськ знову фігурує в передвиборчому скандалі. Цього разу це стосується реєстрації кандидатів у міські голови, а саме чинного мера Людмили Дромашко. Про передвиборчі перегони детальніше у нашій програмі. Запрацював спрощений порядок декларування доходів для бажаючих отримати субсидію. Відтепер громадяни можуть охоплювати цим документом останні півроку або навіть 3 місяці. Спрощення торкнулись і процедур надання субсидій учасникам АТО, членів їх сімей. Живопис, ліплення, різьблення по дереву, аплікація – і це далеко не повний перелік хобі миколаївських вчителів. До їх професійного свята у Миколаївському муніципальному виставковому залі відкрилася експозиція «Україна – єдина країна». Середа, 7 жовтня. На засіданні штабу із підготовки до опалювального сезону миколаївський міський голова Юрій Гранатуров закликав керівництво «Миколаївгазу» не панікувати, заявляючи про можливі проблеми із закупівлею газу. Усі 109 міських котелень до пуску тепла готові. Втім, «Миколаївоблтеплоенерго» та «Миколаївська ТЕЦ» поки що не отримали ліміти на газ через борги підприємств за спожитий газ. У Центрі первинно-медико-санітарної допомоги номер 2 почав роботу новий флюорографічний кабінет з сучасним обладнанням. На придбання апарату українського виробництва з міського бюджету було виділено 1 мільйон 200 тисяч гривень. «Король батерфляю» – нову книгу презентували в обласному краєзнавчому музеї. Присвячено її легендарному спортсмену, нашому земляку Семену Бойченку та військовим плавцям морського спецназу. Розпочато процес перерахування пенсій, що пов'язаний із затвердженням нового прожиткового мінімуму в Україні. Попередньо ця сума складала 949 гривень, зараз вона збільшилась до 1 074 гривень. Четвер, 8 жовтня, від автопідприємців солдатам в зоні АТО. Працівники компанії «Юнік Трейд» за власні кошти придбали мікроавтобус та передали морським піхотинцям. В Миколаєві на урочистих зборах з нагоди Дня юриста відзначили кращих представників цієї професії. Відкрився бізнес-форум, учасники якого обговорювали світовий досвід підприємництва та його запровадження в Україні і області. Від цього дня можна було спостерігати за рідкісним астрономічним явищем – малим парадом планет, під час якого видно до 5 світів сонячної системи. Жителі Очакова вимагають повернути стадіон до комунальної власності міста. Нинішні господарі забороняють тренуватися. У 2008 році тодішні посадовці дозволили приватизувати об'єкт акціонерному товариству. Прокуратура наразі перевіряє законність таких дій. П'ятниця, 9 жовтня. У рамках інвестиційного форуму «Миколаївщина – надійний партнер» відбулося відкриття 5-ї черги морського перевантажувального терміналу компанії «Евері». Також відкрито завод з виробництва електроенергії з біогазу, побудованого компанією «ЛНК». Про роботу інвестфоруму – далі в нашій програмі. Миколаїв став черговим містом, де американський журналіст Сергій Лойко презентував свою нову книгу «Аеропорт». В арт-холі Національного університету імені Сухомлинського розташувалася цікава експозиція. 6 миколаївських художників, викладачів кафедри дизайну філії Національного університету культури, до Дня художника представили свої роботи.
Субота, 10 жовтня. На Миколаївщині відбулося виїзне засідання Комітету Верховної Ради України з питань транспорту. Разом з народними депутатами участь у заході взяли урядовці та керівники підприємств галузі. Йшлося про підвищення ефективності морської індустрії, розвиток транспортних сполучень, інфраструктури всієї країни та області. Миколаївські яхтсмени завершили вітрильний сезон 2015 року. Відбулася традиційна меморіальна регата на кубок імені Андріана Соєцького. Вздовж миколаївських берегів вийшли 36 яхт і більше 150 учасників. Миколаївщина – надійний партнер. В обласному центрі відбувся доволі представницький інвестиційний форум за участю представників влади, бізнесу, науковців. Сьогодні майже 400 підприємств області співпрацюють з партнерами зі 130 країн світу. Проєкти реалізуються в транспортній, енергетичній, агропромисловій сферах. Важливо створити всі умови для залучення якомога більшої кількості інвесторів, як вітчизняних, так і закордонних, адже це нові робочі місця, зайнятість населення, розвиток інфраструктури. Про те, які акценти були зроблені на поважному зібранні в матеріалі Федора Бондаря. Настільки масштабний форум на Миколаївщині відбувся вперше. Гості з усієї України, реальні та потенційні бізнес-партнери з-за кордону – найактивніша частина миколаївської громади. Люди, які прагнуть розвитку свого власного підприємства чи установи та всього нашого регіону. Влада обіцяє всіляко сприяти цьому розвитку. Миколаївщина – це унікальний регіон з мощним інвестиційним потенціалом, благоприятним кліматом і широким спектром для співпраці. Мы внедрили новый формат инвестиционной политики, и он начался с доверия между властью и бизнесом. Николаевская область входит в топ регионов с благоприятным инвестиционным климатом. Бизнес и инвесторы не испытывают давления со стороны власти. Мы помогаем и поддерживаем, а не требуем и вымогаем. Приоритет власти – борьба с коррупцией. Сегодня мы вам презентуем каталог инвестиционных проектов. За последний год реализовывается порядка 200 инвестиционных проектов в различных сферах на общую сумму более 7 миллиардов гривен. Індекс капітальних інвестицій, зазначив голова облдержадміністрації, на Миколаївщині вищий, ніж в цілому по Україні. Область експортує товарів і послуг на суму понад 2 мільярди доларів США, втричі більше, ніж імпортує. Я хочу побажати всім інвесторам, які зараз тут присутні, представникам дипломатичних місій, які теж представляють зацікавленість і зацікавлених потенційних інвесторів міжнародних, щоб сьогоднішній форум дійсно став тою площадкою для подальшої співпраці і щоб дійсно від потенційних інвесторів в майбутньому, в скорому майбутньому, в нас прибавилось наших бізнес-партнерів, які будуть мати і розвивати свій бізнес на території Миколаївської області. Миколаїв. Областной центр Николаевщины – это действительно надежный партнер. У нас очень высокий потенциал. В инвестиционный портфель города входит около 85 инвестиционных проектов, среди которых есть коммерческие, социальные, инфраструктурные, научные проекты в различных важных для развития города сферах, а именно в сфере энергоэффективности, медицины, культуры, инфраструктуры, туризма. Миколаївщина має приклади сучасних та високоефективних підприємств в різних галузях. Унікальні машинобудівні виробництва, передові переробні заводи, сільськогосподарські, землеробські та тваринницькі фірми, чиїм врожаям, надоям та якості племінного стада заздрять колеги з інших областей. Цього року наші аграрії зібрали рекордний врожай. Миколаївщина в цьому році, правильно було сказано, я хочу ще раз подякувати нашим аграріям, керівництву області за рекордний врожай на рівні 3 мільйонів тонн. От має потенціал вдвічі збільшити в майбутньому, в тому числі врожайність. А при наявності технологій тут є величезний потенціал для інвестицій додаткового виробництва додатковою вартістю. Молочне виробництво, тваринництво виробництво, виробництво біоетанолу, олійне підприємство. Серед найбільш перспективних напрямків для інвестування – ефективна та альтернативна енергетика, сільськогосподарське виробництво і переробка та розвиток інфраструктури. Благодаря своєму географічному положенню Україна на протяжении многих столетий является мостом между Европой и Азией, между югом и севером. Если же посмотреть внимательно на карту Украины, то мы видим, что Николаев имеет уникальное географическое положение и находится на пересечении основных транспортных коридоров. С одной стороны, город имеет
оптимальную наземную логистику к основным индустриальным предприятиям страны, а с другой интегрирован в международные морские сообщения. Транспортная инфраструктура Николаева состоит из морских портов, из речного порта, аэропорта, разветвленной сети автомобильных и железных дорог. Николаевский регион постепенно выходит в лидеры перевалки грузов, и по итогам 2014 года, как сегодня было сказано, объем перевалки всеми портовыми операторами Николаевского региона составит более 20 миллионов тонн. Безусловно, такие цифры, а это далеко не предел, стали возможны исключительно благодаря инвестициям. А инвестиции возможны тогда, когда государство решает три проблемы. Создает комфортные условия для инвесторов, обеспечивает эффективную и выгодную экономическую тарифную политику и обеспечивает прозрачные процедуры прохождения грузов, говоря о транспорте и морской логистике. Щоправда, далеко не всі миколаївські підприємці погоджуються із твердженням про те, що держава створила сприятливі умови для ведення бізнесу. Мовляв, розвиваємося не завдяки, а, як завжди, всупереч. Більше року ми просимо звільніть від перевірки суда, які йдуть з Миколаєва до Херсону і далі по Дніпру. Ми сьогодні втрачаємо до 7 годин на кожному рейсі на Дніпро до 7 годин, тому що йде перевірка і в Миколаєві, і в Херсоні. Чому не спростити такі речі взагалі? От. І це нові буксири, нові суда, які зареєстровані реєстром і тому подібне. Це нонсенс. Суднобудуванням наш край сьогодні похвалитися не може, але у відродження галузі вірять не лише миколаївці. Тим більше, що попит на продукцію корабелів неодмінно буде зростати. Хоча б для транспортування річкою і морем зростаючих врожаїв, вирощених аграріями Миколаївщини. Першим реальним результатом форуму стало підписання меморандуму про співпрацю між Миколаївською обласною державною адміністрацією та Канадсько-Українською торговою палатою. Федір Бондар, Артем Белібов, Сергій Кравченко, Максим Симоненко. Крапки над «і». Це програма «Крапки над «і» і гість нашої студії. Я хочу представити учасник інвестиційного форуму «Миколаївщина. Надійний партнер», генеральний директор науково-виробничого комплексу газотурбобудування «Зоря Машпроєкт» Костянтин Картошкін. Вітаю вас, пане Костянтине, в нашій студії. Дякую, що відгукнулися на запрошення і прийшли до нас. Власне, ми будемо говорити про форум, про ваші враження і наскільки ефективні проведення ось таких поважних зібрань в нашому місті. Ну, можно ответить со второй части вопроса. Они потенциально всегда очень эффективны. Сама площадка, которая и формат, который предложен, он эффективен в принципе, потому что предлагается вниманию потенциальных инвесторов возможности, которые открывает наш регион. Я могу сказать, вот, например, по себе, после того, как короткой презентации того, что мы предлагаем, у меня состоялась беседа, меня уже пригласили в город Умань, там достаточно большое предприятие, они схожей проблемой занимаются. Поэтому я планирую там короткий срок попасть к ним, думаю, на следующей неделе я буду у них, мы поговорим предметнее о том, как это сделать и какую площадку мы выберем для пилотного проекта. Они просят или предлагают сделать хотя бы у них или параллельно с тем, что мы будем делать тоже в Николаеве. І, власне, про той проєкт, який ви представили вчора, у п'ятницю на інвестиційному форумі. Його подробиці трошки розкажіть про це. Проєкт має, він достатньо глибокий. Це не просто відповідь на лінійний питання, скільки буде стоїти електроенергія, або скільки буде строїти тепло в наших квартирах. Это не просто ответ, будет или не будет там обеспечение горячим водоснабжением в летний период. Это ответ на вопрос, я рассчитываю, что это будет ответ на вопрос, вообще, будет или не будет у нас электроэнергия, будет или не будет у нас веерные отключения. То есть это проект амбициозный по своей сути. Мы начнем с города Николаева. Мы попытаемся показать здесь о том, что малая генерация, или как мы ее называем, муниципальная энергетика, она имеет право на жизнь. Общий объем генерации у нас на рынке очень большой. Если мы говорим о том, что мы предлагаем сегодня как пилотный проект, как решение из коробки 5 мегаватт станцию, где будет использоваться, например, когенерация или, например,
ну, скорее всего, будет использоваться когенерация, когда будет не только вырабатываться электроэнергия, но будет еще утилизироваться тепло. И вот что такое 5-мегаваттная газотурбинная установка? Это 5 мегаватт электроэнергии, где-то 8 мегаватт тепла, который может быть утилизирован, использован для обогрева населения или для теплоснабжения. Горячей водой обеспечения. Вот. И наша задача, которая есть, эту технологию предложить, показать, что она жизнеспособна, запустить ее, пронести на руках, найти вот те болевые точки, которые, потому что вся организация энергорынка, вся организация и подходы к ценообразованию на рынке, они сделаны по то, что у нас сегодня есть, и это правильно. Если мы хотим структурно изменить, а у нас такой амбициозный план, что мы постараемся это сделать доступным для общин, для того, чтобы общины были заинтересованы самостоятельно, быть более мобильными, да, чтобы они могли решать, ну, проблемы свои, локальные. Все-таки старые котлы надо когда-то менять. Почему? Вот, пожалуйста, можно на место ставить нашу установку. Но, опять, это далеко. Початок пілотного проекту, реалізація, коли, де, ну, зрозуміло, що це буде Миколаїв, так? І час, терміни. Он состоит из нескольких частей, да, например, с производства самой машины, это там 7-8 месяцев, да, заказ генератора тоже, потом сборка. Я думаю, что очень большой творческой удачей будет, если мы будем иметь что-то работоспособное следующему отопительному сезону. Реальным я вижу это все-таки через следующий. Еще раз. У нас есть несколько организационных возможностей, мы их используем, чтобы приблизить. Поверьте, я ставлю себе амбициозную задачу. Досвід використання таких, впровадження таких проєктів є в Україні? Чи подібних? Подобные есть. Есть станция Новояворівська, где организация, правда, в других масштабах. Мы предлагаем маленькие, то есть 5 мегаватт вот такого объема, а у них такого, вернее, такой мощности, а у них там побольше, у них там больше 30 мегаватт стоит. Это немножко другая, ну, другая экономика и другая организация. Там другие требования к сетям, ко всему. Поэтому факт того, что это существует, он уже доказан. Да? Теперь нам нужно попробовать это масштабировать и привязать к конкретному месту. То есть задача простая. Сегодня есть идеология о децентрализации, когда будет передаваться большинство полномочий на места. И мы должны иметь возможность предлагать на этом месте что-то для изменения внутренней инфраструктуры. Что такое лишние такие, это мощности, да, генерационные? Это не только там тепло круглогодичное, когда я захочу. Бывают случаи, когда аварийно вырубается электроэнергия. Бывает не только план, но и аварийно. Нужно срочно включать. Пожалуйста, везде, в каждом районе есть больницы, есть реанимация. Это все, есть обязательно те объекты социальные, без которых жизнь невозможна. Район должен иметь возможность быстро отреагировать на измененную обстановку. Должен. Мне кажется, что это поможет. Это не просто технически, но не имея этого, такого вот подпора мощности, это вообще невозможно теоретически. А так это будет задача переходить в технический уровень. Я вам дуже дякую за інформацію, за участь у нашій програмі. Приходьте до нас, інформуйте, розказуйте про те, власне, чим сьогодні і над чим працює сьогодні ваш колектив. На все добре. Ну, а ми продовжуємо наш ефір. В Україні вже 12 років люди, у чиїй власності є земля сільськогосподарського призначення, не можуть її продати. Мораторій на продаж землі ухвалили як тимчасовий акт, доки формується ринок землі в Україні. Термін дії мораторію вже 6 разів продовжували, і остання така заборона діє до 1 січня 2016 року. Не можна відкривати ринок землі в олігархічній країні, кажуть противники продажу землі. Втім, Україна – одна з небагатьох країн світу, де землевласники не мають права розпоряджатися своїм майном на власний розсуд. Це питання порушувалося в Одесі на виставці конференції «Фермерське господарство 2015». І там побував Олександр Молодцов. Що значить
На сьогодні у абсолютній більшості країн світу землі сільськогосподарського призначення є і товаром, який можна продати, і об'єктом оподаткування, і надійною майновою власністю, під яку можна отримати банківський кредит. В Україні все це під мораторієм, тимчасово заборонено. Причин продовжувати заборону було багато. Прийдуть супостати та скуплять все за безцінь, не можна відкривати ринок землі в олігархічній країні, земля – наш останній найцінніший актив тощо. А что касается вопросов скупки земли или там прихода иностранных компаний, которые заберут всю землю, государство имеет все рычаги для того, чтобы регулировать этот процесс. Допустим, на сегодня в земельном кодексе есть запрет на приобретение иностранцами земельных участков сельхозназначения. И насколько нам известно, этот запрет эффективно действует. То есть у нас нету иностранных компаний, которые владеют, я подчеркиваю, владеют, они берут в аренду крупные массивы земли. Сьогодні Україна – єдина демократична країна у світі, де землевласники не мають права розпоряджатися своїм майном на власний розсуд. Вони не можуть віддати це майно під заставу та отримати фінансування для фермерської чи будь-якої іншої діяльності. Вони не можуть продати свій пай та вкласти гроші в іншу справу чи актив. Вони навіть не можуть обмінятися з кимось ділянками, якщо їм потрібно переїхати до іншої частини країни. Запровадивши мораторій на продаж землі, держава де-факто заборонила їм розпоряджатися власним майном. Вони не можуть продати свої земельні наділи, але можуть здавати в оренду, причому часто економічний зиск від цього невеликий. За великим рахунком це гальмує розвиток села. Для інвесторів це безсумнівний стоп-фактор. Ніхто не захоче вкладати гроші у те, що не є його власністю, а сучасна агротехніка – процес довготривалий і дуже дорогий. Тим не менше, зараз важко спрогнозувати, як поведе себе ринок землі в сучасних умовах. Тому і у землевласників, і у фермерів, і у представників влади залишаються обґрунтовані сумніви щодо цього. Наша асоціація виступає за постепенне введення ринку, тобто движення к нему, введення окремих елементів і проведення государственно-правових експериментів на окремих територіях, щоб не експериментувати на всій території України. Із близько 7 мільйонів людей, які у свій час приватизували землі, більше мільйону вже померли. У деяких випадках землі дісталися державі, в деяких – нащадкам. Але через неможливість продати або заробити на цій землі, користі з неї, по суті, мало. Ситуація з повною забороною продажу землі існує лише в Китаї, Венесуелі та Північній Кореї. Вітчизняні фахівці переконані, по суті, ринок землі в Україні вже є. Вони наводили як мінімум 5 способів легально отримати землю у довгострокове користування. Але краще це робити у абсолютно прозорому, законному правовому полі. Це питання – предмет дискусії. Головне, щоб від цього виграли і власники землі, і бізнес, і держава. Олександр Молодцов, Сергій Єрмаков. Спеціально для програми «Крапки над «і». Це програма «Крапки над «і». Ми продовжуємо наш ефір і далі продовжуємо говорити на аграрну тему. І у нас в студії гість, я хочу представити, Надія Іванова, керівник ТОВ «Золотий колос» Жовтневого району. Вітаю вас, пані. Добре. Спочатку нашої розмови трохи відторкнемося від інформаційного приводу цього тижня. Це інвестиційний форум «Миколаївщина. Надійні партнери». Зокрема, мова йшла про інвестиційну привабливість аграрного комплексу. Які перспективи аграрного комплексу по залученню коштів і вітчизняних, і іноземних? Ну, перспективи, хотілося б сказати, що є завжди. Є причини, да, розвитку і перспектив, тому що сьогодні аграрна галузь таки потребує інвестицій, потребує залучення коштів. Перш за все, я вважаю, оскільки ми знаходимося на півдні України, то перш за все це інвестиції в зрошення, бо це на Україні, південь України вважається зоною дуже ризикованого землеробства, перш за все, із-за недостатності вологи. Так? Це перша і найголовніша проблема сьогодні аграріїв – така залежність від посух. Ну і я вже ж, якщо говорити про подальший розвиток, це передові сьогодні мирові, європейські технології. Це і нова техніка новітня, яка дозволяє дуже економити пальне. Це і новітні засоби захисту рослин. Ну і взагалі все, що складає аграрну технологію. Ринок землі в Україні.
мораторій подовжується, вже кілька разів подовжувався. Все ж таки, які перспективи впровадження і ризики в цьому питанні? Ну, я скажу, що сьогодні країна рухається у напрямку зняття мораторію, впровадження ринку землі. Але для того, щоб його впровадити, перш за все, треба знати достеменно, що і скільки продається. Да? Тому зараз вводяться електронні носії, кадастрові номери, кожна ділянка має отримати. Це все дуже величезний об'єм роботи, який сьогодні земельні центри реєстрації, інститут землевпорядництва проводить цю роботу, але зрозуміти правильно, це дуже-дуже велика кількість власників земельних паїв, земельних наділів. І сьогодні виникає ряд питань з тим, що хтось має ще сертифікати на руках. І ці сертифікати сьогодні не завжди знаходиться той клаптик землі, який має бути виданий вже актом з чітко окресленими. По-друге, я сьогодні розумію, що не досить добре матеріальне положення. Сьогодні, якщо різко впровадити ринок землі, не впровадивши при цьому якусь систему пільгового кредитування для власних, для землекористувачів сьогоднішніх аграріїв, вони можуть зостатися без своєї структури. Це має бути якесь довгострокове кредитування для українських аграріїв і тільки для українських аграріїв, для того, щоб вони мали змогу, якщо є бажання, під цю землю, щоб вона мала, була залогом цього кредиту. Може і таке буде, може друга нерухомість і дещо інше може заставою виступати. Але щоб аграрій зміг, не поручуючи свого виробництва і власних обігових коштів, міг залишити ту землю, якій він користується, який він вкладав, сівозміну свою зберігаючи, щоб він міг працювати далі. І третій такий чинник, я б сказала, чому готові ми або не готові. Я знаю ряд сіл, коли в 90-х роках був запроваджений ринок землі, ви пам'ятаєте, то деякі села. Це, перш за все, там в Київській області, вже нема на сьогодні на карті. Вони швиденько, бистренько, майже за безцінь всі свої паї попродавали. Так. І ті гроші вони швидко скінчилися. Тоді зерно взяти нема де, тоді розвиватися нема де. Не всі думають про день завтрашній, да? Коли, і я скажу, що коли ринок, то тоді вступають ринкові відносини, не тільки, ви ж розумієте, що на будь-що є оціночна вартість і є ринкова вартість. Я не впевнена, що ринкова вартість буде відповідати оціночній вартості землі. Тому тут можуть бути такі негаразди, що розумієте, да, що люди недостатньо коштів отримують за свою землю, якщо не буде впорядкованих правил гри. Я вам дякую за вашу точку зору, за вашу думку. Дякую, що взяли участь у нашій програмі. Приходьте до нас ще. Дякую. Ми продовжуємо наш ефір. Цього тижня Миколаївська обласна виборча комісія затвердила тексти бюлетенів на виборах до обласної ради. Втім, сперечалися щодо форми подання тексту в бюлетенях, адже згідно з вимогами виборчого законодавства, там має бути інформація про партії, а їх до обласної ради по 64 округах іде аж 12. Інформація про лідера списку і після цього інформація про кандидата, закріпленого за окремим округом. Колір бюлетеня раніше затвердила ЦВК. Він блакитний. А щодо змісту самої передвиборчої боротьби за місця в радах і за крісла місцевих голів, то тут варто зупинитися окремо. Адже, незважаючи на новий закон і нову виборчу систему, прослідковуються старі технології. Тему продовжує Марія Савицька.
Партії та окремі кандидати витрачають на кампанію набагато менші ресурси. Та й в плані технологій цьогоріч не використовують нічого нового, лише старі перевірені засоби. В Миколаївській області, за виключенням кількох гучних справ, все відбувається якось буденно. – В Первомайську от були сварки, чи реєструвати Людмилу Дромашко кандидатом на посаду міського голови. Зареєстрували. Втім, місцева батьківщина проти і збирається оскаржувати рішення комісії у суді. В Очакові одразу два Бичкови претендують на крісло мера. Схожа ситуація була і в Миколаєві, коли ще один Дятлов з Херсону забажав керувати нашим містом. Втім, в кожному окремому випадку з появою клонів варто дивитися, кому це вигідно в першу чергу. Клон выгоден и той стороне в данном случае. Я предполагал, что это инструментарий самого Дятлова. В целом он вроде как так и предполагается, потому что после того, как буквально в тот же день, когда он выступал в «Добром вечере» на уважаемом телеканале НИС ТВ, почему-то клон снялся. Вот. То есть обычно такой инструментарий используется для формирования образа жертвы, образа преследуемого. Вот. Что Дятлов отлично отработал на телевидении на свой ядерный электорат. Вот, ну и после этого клон исчезает. Тож чорні піар-технології в цьому році ніхто не відміняв. Їх використовують абсолютно всі, як провладні, так і опозиційні сили. Вона використовується давно, використовується всіми сторонами, всіми учасниками виборів, як правило. Тобто нельзя сказати, що це там технологія чисто використовуємо тільки властю, або ж це технологія, яка використовується чисто опозиція. Ні, це технології 100 років, і її вже з успіхом приймають як провласні кандидати, як опозиційні, тобто будь-який учасник. От, власне, і всі скандальні випадки в нашій області. На відміну від сусідів з Одеси або Херсону, у нас дійсно все тихо і спокійно. Така нудна і беземоційна кампанія пов'язана в першу чергу з браком коштів. З точки зору законності теж все відносно правильно, хоча певні порушення все ж таки є. Їх традиційно фіксує громадянська мережа «Опора». В цьому році, наприклад, за словами координатора «Опори» в Миколаївській області Дмитра Баштового, більшість комісій ставляться до закону недбало, а то й зовсім з ним не знайомі. Є комісії, які, в принципі, не обладають матеріалом закону. Є комісії, які ми даримо закон, як «Опора», ну, тому що вони просто просять. Нет його у них наличі. Якщо оцінювати роботу самих кандидатів, то ми традиційно могли спостерігати за фальстартом передвиборчої агітації. Хто має більше грошей, тут і почав її раніше. Нічого страшного насправді в цьому немає, окрім того, що порушується принцип рівності між кандидатами. Я так смотрю, що кандидати особо, ну, не пытаются скрыть какие-то факты какого-то подкупа или непрямого подкупа. Конкретно, если сейчас сказать, да, мы на данный момент уже выявляли факты нарушения законодательства от блока Петра Порошенко, от партии «Наш край». Это вот такие основные пока, которые мы ловили за руку. То есть вчера был кандидат пойман от блока Петра Порошенко. Вчера я посещал села, где конкретно проводится агитация с дарением там, очков от нашего края, то есть в Снегирёвском районе. То есть это тоже были представители партии «Наш край». Цікаво, що в новій редакції закону про місцеві вибори формулювання «непрямий підкуп» тепер відсутнє. Якщо раніше «Опорі», аби зафіксувати порушення з боку кандидатів, треба було докладати зусиль, тепер все набагато простіше. Ті, хто бажає стати депутатом, активно використовують соціальні мережі, власноруч розповідають про свої передвиборчі подвиги. Втім, навіть зафіксувавши порушення закону, написав заяву до міліції, представники «Опори» не можуть бути впевненими, що справа дійде до суду. Позитивні відповіді від правоохоронних органів надходять надзвичайно рідко. Ловили людей на непрямом подкупе, написали заявление, вот ставили акт, написали заявление в милицию. Ну, вполне возможно, что просто это, ну, не дойдет до суда. Просто по факту будет закрываться по факту отсутствия состава преступления. Власне, і виборці сьогодні не стали більш вибагливими. Більшість з них, як і раніше, готові продати свій голос за гречку, дитячий майданчик і дороги та ще якісь блага. Жоден не проголосує, наприклад, за стратегію розвитку Миколаєва, адже сприймає як норму супровід кампанії подарунками. Та й опоненти тих чи інших кандидатів ще рік тому були більш активні в плані звернень щодо порушень. В цьому році вважають за краще зливати інформацію у «Опорі», ніж самостійно оформлювати заяви.
В Миколаєві та й в цілому по Україні сьогодні важко говорити про лідерів порушення виборчого законодавства. Адже назви і склад партій весь час змінюються. Так чи інакше, заплющують очі на закон всі. Якщо говорити про лідерів цієї гонки, то зайві відсотки до свого рейтингу приписують всі. Якісних і незаангажованих досліджень, принаймні, в нашому місті не робив ніхто. Тому говорити про фаворитів некоректно, лише про тенденції. Зараз, якщо говорити про лідерів, то це, несумнівно, наш край, ОПА-блок, БПП, самопоміч. То есть это гарантированно проходит, я считаю. И на грани фола, но могут пройти, это Батьківщина. Вот. Что будет там с Демальянс Відродження, не могу ничего сказать. У виборців ще є час ознайомитись з програмами, порівняти їх і обрати для себе оптимальний варіант. Покращення обіцяють всі. От тільки читати програму не варто в рожевих окулярах. Марія Савицька, Сергій Єрмаков, Антон Небісь, крапки над «і». Цього тижня президент України підписав закон, згідно з яким встановлюється дата початку тимчасової окупації території Автономної Республіки Крим і міста Севастополя. Це 20 лютого 2014 року. Війна на Сході і окупація Криму змусила тисячі українців залишити власні домівки і переїхати в інші міста. На Миколаївщині сьогодні оселилося майже 8,5 тисяч вимушених переселенців. У Миколаївському санаторії профілакторії «Знання» мешкають переселенці зі Сходу. Яке там життя і чому саме воно таке, дізнавалася Наталія Чкалова. Понад рік у Миколаївському санаторії профілакторії профтехучилища номер 7 мешкають переселенці зі сходу країни. Сьогодні в оздоровчому центрі їх залишилось 25 осіб. Розповідають, живуть як можуть. Люди раді, що мають дах над головою, але бідкаються на погані умови проживання. Ну, условий ніяких, ні помитися, ні умитися, ні душа, нічого. В тазики купаємося, моємося з дітьми. Дочь інвалід второї групи, у второї дочері він ребенок маленький, от і 8 місяців. Отак от живемо. Нічого хорошого, нікого не пускають нам сюди. Те, що об'єкт, тобто санаторій, в якому живуть переселенці і учні профтехучилища, режимний, відчули ми, коли приїхали на зйомку. Суворий сторож Зинаїда Миколаївна відразу дала зрозуміти, чужим тут не раді. Я вам даю удостовірення, запишіть мене, будь ласка, в яку кімнату я йду і кому я йду. Мне сказали, у нас такая инструкция, что приедет администрация, и она будет решать с ней, а не со мной. Мне сказали, без разрешения департамента образования никого не пускать. И ясно сказала. Через 15 хвилин з'являється заступник директора профтехучилища. Діалог той самий. Пускати у приміщення не мають наміру. Навіть спілкуватись з людьми на території закладу заборонено. Что сказали в департаменте? Сказали, что сейчас созвонятся с вашим руководством. Ну, на территории мы можем общаться с людьми. За территорию. Мешканців центру таке ставлення обурює. Даже врача нельзя. Даже если заболел, на первый этаж надо спускаться. Ни родственников, ни знакомых, никого. Ну, в общем, как в тюрьме. Все в собес обращались, и в департамент обращались. И СБУ к нам приезжало. В общем, реакции никакой. Цим часом представники адміністрації отримали дозвіл. Йдемо дивитись, як живуть переселенці. У невеличкій кімнаті мешкає сім'я Білоткач. Понад рік у шістьох туляться на 19 метрах квадратних. Кажуть, за комунальні послуги адміністрація нарахувала оплату майже 1200 гривень. Але такі гроші їх сім'я платити не готова. Адже умов ніяких. Ні, ми не платимо. Ми пропонували 200 гривень платити в місяць кімнати, але так як ніяких пропозицій не було. Писали бумагу теж, що ми согласні платити, але відповіді нам не дали. Ми согласні платити 200 гривень, якщо нам будуть предоставляти душ. Такі розцінки, як нам пропонували, ми просто не потягнемо.
Поряд разом живуть три покоління однієї сім'ї з Донецька. Лада Васильівна з чоловіком та донькою-інвалідом. З ними тісниться старша донька з чоловіком та малолітньою дитиною. Господарюючи стьох в одній кімнаті. Хіба що сплять чоловіки в іншій, бо розміститись нема де. Їм платити запропонували 1500 гривень. Винаймати житло сім'я теж не в змозі. У родині працюють лише чоловіки. На двох отримують 3000 гривень. Сукупний дохід на шістьох – 5500. Отже, винайняти квартиру, вдягнутись та прогодуватись цих грошей не вистачить. Звісно, багато, дуже багато. І умови які? Умови нет. Холодна вода, кухня, ви бачили, яка кухня. Туалет ми вам теж покажемо. Митися нам не дозволяють. Я взросла жінка, мені 40 років, я при дочерях. Маленький ребенок, я в тазике купаюсь, застилаем эту тряпками, поливаемся, он ковшик у меня висит. Вот так вот мы купаемся. Дочь была после операции, ребенок на костылях, 4 месяца не становилась вообще на ногу. И я вот это ее мыла в тазике. Заступник директора профтехучилища стверджує, місцеві чиновники обіцяли, у санаторії-профілакторії людей з Донецької та Луганської областей селять тимчасово – на 3 дні. Адже заклад не призначений для довготривалого перебування сімей, про що і повідомляли відповідним службам. Так как это бывший санаторий-профилакторий, в котором жили дети, здесь была общественная столовая, то есть кухни нет, горячей воды как таковой здесь не предусмотрено, поэтому изначально говорили о том, что условий здесь нет, поэтому мы ничего не обещали. Тарифи на комунальні послуги, каже заступник директора, обґрунтовані. Усі витрати за комунальні, якими користуються мешканці зі Сходу, оплачує профтехучилище, адже люди платити відмовляються. Мы же организация, и тарифы у нас как для организации, поэтому мы не можем выставлять им другие суммы. Какие нам выставляют, такие мы, соответственно, и людям выставляем. Какую-то часть денег после наших неоднократных писем нам компенсировали, но опять же люди живут, счетчик крутится, никто не платит. И мы каждый день, наша бухгалтерия выискивает деньги, где бы за все это заплатить. Самі ж мешканці припускають, їх просто виживають, бо вони тут зайві. Кому ми нужны здесь? Ми тільки мешаємо. Аня, йди сюди. Ми боїмося, що ми останемося взагалі без жилья. То некоторые ушли на квартири, і почти всі потеряли потом эти квартиры. Пока устроились, потом їх виганяють, говорять, ми будемо продавати. І все. От вони скитаються всі. І ми цього боїмося, щоб і з нами так не случилось. Заступник голови Миколаївської облдержадміністрації Оксана Єнішевська зазначила, місто отримало 360 тисяч грантових коштів від Євросоюзу на оренду житла для переселенців. Але і тут виникло багато проблемних питань. Орендодавці відмовляються здавати житло бюджетним установам, ще й на умовах складання договору. Якраз під ці грантові кошти, під ці квартири, які ми все ж таки плануємо завершити цей етап і взяти в оренду житло, якраз люди, які проживають в Знанях і на Казарського, в першу чергу будуть переміщені в ці квартири. Самі ж переселенці на новому місці планів не будують. Кажуть, поки що у них одна, але дуже заповітна мрія – якнайшвидше повернутися додому. У цієї війни не було жодних причин. Це штучно спровокований конфлікт. Так сказав про військове протистояння на Донбасі журналіст і кореспондент американського видання Сергій Лойко. У п'ятницю він презентував у Миколаєві свою нову книгу «Аеропорт». Вона стала підсумком, квінтесенцією його вражень і відчуттів від пережитого і побаченого протягом 4 днів у Донецькому аеропорту під час запеклих боїв. У тому абсолютно нереальному просторі, де і вижити було неможливо. А українські кіборги вистояли. І саме вони стали героями нової книги «Аеропорт». Сергій Лойко – єдиний іноземний кореспондент, якому вдалося побувати в Донецькому аеропорту. Страшні події, які журналіст побачив на власні очі, спонукали його до написання роману. Іноді я переписував цілими страницями то, что мне рассказывали. Просто так жалко было терять настоящие авторские, то есть звучание, разговор, лексику этих ребят. Роман «Аеропорт» – це не хроніка, а художній вимисел, заснований на реальних фактах. Я считаю, что это книга,
номер один для прочтения для каждого украинца, который не просто по национальности украинец, а тот, который украинец, который гражданин нашей страны. Многие сделают много, очень такие серьезные выводы для себя, может кардинально какое-то мнение свое поменяют. За сюжетом книги разом з кіборгами в аеропорту знаходиться американський фотограф, який з ряду причин переживає цю необов'язкову війну як особисту драму. Мені тоді казалось, що навіть смерть – це якесь збавлення від цього безкінечного ада, коли не можна повернутися, не можна встати, не можна сісти, тобі холодно, тобі больно, ти хочеш пити. І щоб попити, тобі треба розколоти в бутилці замерзший лід, положити його в рот і сосати його. А галетами, которыми ты должен был позавтракать, ты топишь буржуйку, чтобы хоть как-то согреться. Галеты очень здорово горели. В ході написання книги Сергій Лойко записав понад 40 годин інтерв'ю з кіборгами. Багато хто з них стали військовими консультантами Роману. Група «Океан Ельзи» дозволила використовувати пісню в їх виконанні до буктрейлеру книги. Кохання, кохання, завечора. Весь перший тираж аеропорту був розкуплений практично миттєво. Зараз готується до виходу видання українською мовою, потім англійською та німецькою. Книга заснована на реальних фактах, хоча, за словами автора, всі персонажі вигадані. Тим не менш, ті, хто був у Донецькому аеропорту, легко впізнає себе. Как Сергей Леонидович абсолютно правильно сказал, это прототипы, то есть взяты некие реальные события, они, скажем так, немножко отделены от определенных персоналей, и при помощи художественного вымысла, художественного замысла автора собраны похожие события, но для того, чтобы никого не обидеть, они немножко другие. Гості захоплено слухали, як читає автор. У кожного в очах можна було бачити різні емоції – сум, тривогу, вдячність. Я рада, что у меня есть книга. Я рада, что я увидела этого автора. Я рада, это такой замечательный человек, фотограф. А самое главное, наши ребята, которые герои. Все очень естественно мне показалось. Я не заметил никаких надуманных моментов. Ну, по мне, мне очень понравилось. Такой литературы должно быть больше. То есть Сергей Лойко сделал нам на самом деле огромный подарок этим украинцам. Да, он создал такую огромную память фотографии, написал книгу о том, что было на самом деле. Это наша история, это то, что мы должны знать, помнить, никогда не забывать. Після прочитання уривку Сергій Лойко запросив на сцену всіх присутніх кіборгів, з якими познайомився в Донецькому аеропорту, та хто допомагав у написанні книги. Про них розповідав зворушливі історії. Після закінчення презентації миколаївці ще довго не відпускали автора та кіборгів. Дякували за мирне небо, за героїзм, відвагу, відданість батьківщині. Продовжуємо програму і до іншої теми. 9-й театральний фестиваль «Homo Ludens 2015» відбувся. Протягом всього тижня миколаївський глядач мав змогу ознайомитися з творчістю театральних колективів з різних міст України. Серед особливостей заходу – участь 4 російськомовних та 4 україномовних колективів. Чимало вистав були сповнені особливим громадянським звучанням і дуже перекликалися із сьогоденням. Але більшість робот були все ж таки про справжні, відкриті, щирі почуття і людські стосунки. Відразу після вистави на глядачів чекало оголошення результатів. Вже декілька років поспіль діє два журі – основне професійне та альтернативне – складається з представників місцевих ЗМІ. За рішенням основного журі, кращою виставою 9-го театрального фестивалю Міжнародного Чорноморського клубу визнано виставу Миколаївського академічного російського драматичного театру «Дракон» Євгена Шварца. Миколаївці одержали перемогу і в номінації «За кращу чоловічу роль другого плану» та «За кращу чоловічу роль». Перемогу в номінаціях «Краща хореографія до вистави», «Краща сценографія», «Краща жіноча роль другого плану», «Краща музична концепція вистави» здобув Дніпропетровський драматичний молодіжний театр «Віримо» за виставу «Тепленьке містечко» Олександра Островського.
диплом у номінації «Краща жіноча роль» вирушив до Кіровоградського академічного обласного українського музично-драматичного театру імені Марка Кропивницького «Моїй мамі 100 років». У номінаціях «Кращий акторський дует», «Приз глядацьких симпатій», «Надія Хомолюденс» перемогу отримав Одеський академічний український музично-драматичний театр імені Василька «Місто мого дитинства», режисер-постановник Ігор Равицький. Спеціальним дипломом за роботу над сучасною українською драматургією відзначили Криворізький академічний театр драми і музичної комедії імені Тараса Шевченка за виставу «Заповіт снотливого бабія» Анатолія Крима. Вы знаете, нет у меня как бы такой абсолютной эйфории, чтобы я был счастливый, чтобы я сказал, что ой, все так замечательно, все. Были какие-то шероховатости, но по большому счету все было нормально. Все театры приехали, все театры показали свои спектакли. Жюри работало, и ваше жюри, и жюри основное работало очень, очень четко. Я думаю, что все те номинации, которые были определены вами же и основным жюри, я думаю, удовлетворят театры. Відзначила роботу Миколаївського академічного російського драматичного театру і альтернативне журі. Першість у номінації «Кращий акторський дует» улюбленці публіки отримав Ніжинський академічний український драматичний театр імені Михайла Коцюбинського за виставу «Амор, кохано, італьяно». А спеціальним дипломом фестивалю «За вірність театру» відзначили Донецький академічний ордена пошани обласний драматичний театр міста Маріуполь. Що стосується сподівань, звичайно, хотілося б, щоб ювілейний фестиваль знову набув не тільки статусу юридичного, міжнародного, але і де-факто став фестивалем міжнародним, щоб ми знову змогли побачити такі яскраві і хороші вистави з інших країн, як це було в деяких багатьох роках того історичного відтинку часу, який пережив Гомо Люден за ці 9 років. Члени журі неодноразово зазначали, що на свій 10-літній ювілей в 2016 році варто запросити до участі в конкурсі театри з інших країн. Особливістю цьогорічного фестивалю стало об'єднання представників театральної спільноти з усіх куточків України. Вистави відбулися українською та російською мовами в знак того, що Україна багатомовна та єдина країна. А миколаївський глядач вкотре підтвердив свою гостинність повними глядацькими залами та теплими оплесками. Віктор Дяченко, Андрій Заворотній. Спеціально для «Крапки над «і». Ну і на цьому у нас все. Я бажаю вам лише приємних вражень та добрих новин. Цю програму та інші програми нашого каналу ви зможете переглянути на сайті в Ніколаєві.Інфо. Ну а я з вами прощаюся. На все добре.